Тут наша кухня, саме сердечко, де ми колись готували для діточок. Це мої працівники, тут у нас і медики, і вихователі, і пральня, і прибиральня, як то кажуть, всі. Але всі змінили професії, стали всі одним поваром. Сьогодні на кухні дитячого садка в селі Ігоровиця працюють семеро жінок. Вони готують їжу для військових Збройних сил України. Серед них – Валентина Чабан. Сьогодні у нас у меню гороховий суп, можете подивитися, дві каструльки, тому що солдатів у нас багато. Також макарони варяться із котлетою і є ще олів'є. Ось наше олів'є, все для того, щоб було смачно. Готуємо з любов'ю. Смажить котлети для військових Світлана Буяр. Жінка працює в дитсадку прибиральницею. Для перемоги долучилися. Щоб був мир нашій державі. Окрім перших і других страв, готують також десерти. Сьогодні печуть ось такі булочки, каже Ольга Трач. Це ватрушки для наших захисників з сиром і з ізюмом. Щоб ви мали до чаю, щоб смачненько їм було. Директорка дитсадка Світлана Містерман розповідає, загалом у закладі 13 працівників. Усі вони одразу погодилися готувати для бійців. Зараз працюють без вихідних. Працюємо з перших днів війни, спочатку і деякі обіди, хто сказав, треба було готувати, пекти. Багато ми сухарів пекли, булочок передавали. Як то кажуть, різні з варенням і з творогом, дещо могли. Далі обіди, все, що треба, так субота і неділя, у нас такого немає, вихідних. І свята, святкові обіди, це також ми готуємо. Продукти для приготування страв дають підприємці та місцеві жителі. Допомагає також сільська рада, каже староста села Петро Винницький. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.